Унікальну операцію зробили індійські хірурги із міста Колката. Їм вдалося витягти 600 цвяхів із шлунка пацієнта. Гострі предмети лікарі вилучали за допомогою магніту. Складна операція тривала майже добу. Зараз хворий у стабільному стані. Він має значні психічні розлади. За словами родичів, у чоловіка була звичка ковтати речі. Але ніхто не здогадувався, що в його шлунку є стільки металу.